Розмова на живому радіо Воскресіння. Стартує добра розмова на живому радіо Воскресіння. Слава Ісусу Христу! Веде програму Галина Бабій. Сьогодні ми знову познайомимося з цікавим гостем, тому що добра розмова це завжди добра розмова з доброю людиною про добрі справи. І це завжди спільний проект живого телебачення і живого радіо. І я завжди на початку програми нагадую про ті ресурси, на яких ви можете дивитися і слухати цю програму. Це сторінки Живого радіо, Воскресіння, і живого телебачення в мережі Facebook і канал Живого Телебачення в мережі YouTube. Дивіться. Пишіть коментарі, якісь побажання, нам свої репліки. Нам цікаво, хто з нами, скільки вас і як ви реагуєте на ту чи іншу розмову. А ми продовжуємо. Серію розмов про Київську трьохсвятительську духовну семінарію як про центр духовної освіти, до якого останнім часом тягнуться стежки не тільки українських юнаків, а й юнаків із меж України, з-за кордону. Ми вже спілкувалися із семінаристом, який приїхав вчитися з Бразилії. А сьогодні ми познайомимося із семінаристом Рікардо Далісандро, який приїхав до. Київської духовної трисвятительської семінарії Української греко-католицької церкви з Італії навчатися, щоб бути священником-греко-католиком, брате Рікардо, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Вітаю вас у нашій студії. Будемо знайомитися ближче. Пам'ятаємо, що цю програму дивляться у всьому світі, оскільки вона звучить в інтернеті. О, ваші батьки напевно не розуміють української. Та вони вже спитали, чи буде українською. Сказав, що так. Але вони точно впізнають вас на екрані своїх моніторів, на планшетах чи на телефонах і будуть напевно радіти, що ви, от зараз з нами тут, у студії, і вас буде чути ну, вся спільнота у всьому світі. Отже, війна. В Україні війна, ви тут. Як батьки на це відреагували, що ви вирішили залишитися в країні, де йде повномасштабна війна, де прилітають ракети, де літають іранські безпілотники, їх збивають, де є руйнації, де є смерті. Як родина на це відреагувала? Ну, батьки просто прийняли мою свободу, бо мені вже 29. І я вже майже три роки в Україні. І коли почалася війна, я тут залишився. Коли І... почалася війна, я тут залишився. От ключова фраза, яка, можливо, має бути орієнтиром для багатьох навіть наших співвітчизників. Коли почалася війна, багато хто е, виїхав. Е, я не хочу казати грубе слово втік але покинув свою країну. Е, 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 Алесандро Рікардо делесандро сказав: Я тут залишився. Так, я, я читав книжку, яка розповідає про життя. Зараз не, могу, не можу нагадати е, ну, uh -huh. і важливого, і важливого католицького Слуги Божого, і, який сказав, що в житті можна постійно тікти від ситуації, від проблем, але найголовніше мати. Компанію, мати людей, з якими переживати ті труднощі. І я вже, вже були новини, які говорили, що буде війна. Батьки вже казали: та ти подумай, бо тут, в Італії, є твоя родина, є твої друзі, на тебе чекають всі. Але я хотів залишитися, бо, бо так ти вже. У мене вже була така ситуація і не хотів повторити ту саму помилку. Угу. І, і так, я Тому залишився, бо я живу у Харкові. Угу. Я жив і працював з громадською організацією ЕМАУС, e яка займається молоддю з інвалідністю і випускниками інтернатів. Я там жив на квартирі, і багато з них, ну більше з них зараз живе в Мілані, бо це не mm -hmm. е неповносправжні mm -hmm. мови. Люди з особливими так, потребами. Так, так, так. Та, особливими mm -hmm. потребами. І тому, і тому так. А я залишився з деякими хлопцями з трьома. Хлопцями, які хотіли залишитися тут. І коли почалася війна, вже було пізно. Ну, повномасштабна війна, маю на увазі, звичайно. І ми переїхали на Хмельниччину. Потім, після Пасхи, мої батьки також хотіли бачити, де і як я жив. Бо ми переїхали в Городок в інститут богословських наук, На Отець Олег на Хмельниччині. так. Так, і потім повернувся і у вересні 22-го року, повернувся в Італію. Складний момент для мене повернувся в Італію, там прожив і працював у школі, але хотів працювати все одно з українцями, бо я по професії викладач італійської для іноземців. І, але... Ну, покликання, багато чого, бажання повернутися сюди. Як відреагували, ну вони знали, що я такий трошки, якщо не сказати, дуже упертий. <сіхі> І... Мій батько сказав, що якщо я таким чином буду радий, то він мене підтримує, він не повністю згодний, згідний з, з моєю. З моїм рішенням, бо триває війна. Угу. Але якщо це, це моє бажання, а моя мама, ну, вона не одразу хотіла би, що я поступив до семінарів, бо в Італії, і семінаристи, а потім священики не можуть тут рожитися. Ну так, і війна, тому дуже переживаю, Але потихеньку вже адаптуються і бачу, що, що я щасливий. І це найголовніше. Ви щасливий, очевидь, тому що ви знайшли покликання? Ви відчули покликання? Як з'явилася Українська греко-католицька церква у вашому житті? Ви вже сказали про городок, ви там познайомилися з отцем греко-католиком, який там служив, так? так я так, розумію. так? так. Як же це прийшло рішення також бути частиною? Греко-католицької церкви. Ну, сталося так, що для... у мене покликання народилося, коли ну, особливо ну, і в Італії на парафі, коли я був підлітком. Мені дуже подобалося бути з молоддю, з дітьми на парафі, як в, як в ораторі, як в різних ораторіях, які є в Італії, тут також у Києві. І там я зрозумів, що цікавіше переживати все разом з Богом. І потім, коли я переїхав в Харків, особливо мені здається, досвід з цими хлопцями, з якими я жив. І я відчував, що, ну, скажімо так, я відчував, що коли я приїхав туди, я думав, а я приїду, допоможу, роблю то і сьо і буду, А <рив> мені здається, найбільше те, що я отримав, те, що Бог мені подарував через ту компанію, через колег і через тих хлопців <рив> самі. А які це були хлопці? Це були звичайні соціальні працівники, чи це були, може, монахи, чи це були священники молоді? Ні. Е, ні. Це громадська організація, ага. яка народилася е, в лоні е, християнського руху Чіле Комуніони Лібераціони, Тобто. Е, Тобто, як перекладається, з'єднання та визволення uh -huh. та звільнення. Uh -huh. і це такий християнський рух наш, і, і там працюють і богопосвячені особи, і також звичайні, звичайні як сказати, граждані. Цивільні люди. люди. Так, Ось, так, так, так. Отже, ви отримали великий так. духовний. Бо, імпульс, так? так Спілкування з цими людьми. Бо е, ми жили з хлопцями, які вийшли з інтернатів. Ага. І, е, які, якби не там, вони жили б на вулиці, вони, е, мали дуже, вони жили б в дуже складних умовах. І там я зрозумів, що найбільше, що можу передавати іншим, це не просто свої зусилля. А це якась якусь іншу побільше надію uh -huh, uh -huh. і це Христос. А потім, як з'явилася греко-католицька е, церква, бо мені е, з тих пір, коли я почав університет, е, ну я в університеті, в університеті вчив російську мову і разом з російською літературою йде також православ'я. Я так зацікавився православ'ям. Східним обрядом. Так, Це, так, так, східним обрядом, ну, взагалі, східним обрядом. Оці церкви, Візантійський обряд, як по-іншому. Всі ці тексти, ці, ці молитви такі поетичні, дуже гарні, ближче ближче до мене по духу, ніж. Бо я католик. Угу, ну, звичайно. хто як Народжується в Італії. ну, зазвичай, Римокатолик так. і також у Харкові я ходив до костелу. Але потім я все одно хотів, ну, відчував, що бажаю наближатися до, до східного обряду і познайомився також з сестрою Од, може, ви знаєте, яка живе. Живе у Львові, вона іконописеця, угу. і вона також мені розповідала, наскільки для неї близька ця церква, як з'єднає е, західне і східне, і черпає найкраще з двох так. традицій. Угу. І потім, коли я був у Болоні, е, я сказав, що коли ну, у вересні 22-го року. Повернувся в Італію uh -huh. на декілька місяців. Там почав ходити більше стабільно і на парафію, Познайомився з, з отцем Михайлом Бойком. В Полонії є греко-католицька церква. Звичайно, достатньо велика громада, гарна. І там. Ну, вже були звичайно якісь думки про покликання, що робити, що не робити. Але коли фантазуєш забагато, то потім ну, це плід наших рук руйнується і втрачаєш, втрачав дуже багато зусиль, думаючи про те, що я маю робити. А потім впевнений сказав: Боже, якщо ти щось хочеш, то покажеш. Uh -huh. І один раз під час літурги, під час апостола, підійшов до мене отець Михайло і сказав, і, і, і спитав: А ти ніколи не думав поступити до семінарі? Я засміявся, бо це власне те, що я вже думав, але чекав на якийсь знак, і тому підготувався, то і все, і Весь. Тому і в певний момент, ось для мене це дуже важливо, почав казати так різним пропозиціям. Угу. Не, те, що я, не те, що покликання це плід моїх фантазій чи проєктів, а просто так на різ, різним пропозиціям, які конкретні люди тобі кажуть. Зрозуміло. І ось ви в Київській трьохсвятительській духовній семінарії да. Української греко-католицької церкви в княжичах. Як вам дух семінарії? Чи ви зрозуміли, що це те, куди ви прагнули, чи вам там добре? Я знаю, ви сьогодні іспит здавали зранку. Так, да, так, да, так. Да. Все добре? Да, звичайно. <с? <с?> Отже, розкажіть про семінарію. Е, ну, семінарія. Звичайно, достатньо специфічне, специфічне середовище, бо я завжди жив в суспільстві, на квартирі з іншими людьми. Ну, тобто, досвід життя з іншими людьми вже, вже було, і мені подобається, бо продовжує ту звичку жити як в лапках в монастирі. Монастирі маю на увазі. Де розділяються всі найголовніші моменти найголовніші моменти протягом дня, але також вільний час. Mm -hmm. тому, тому цей момент мені дуже подобається. Звичайно, складно було на початку адаптуватися до, до розкладу дня, до менталітету, mm -hmm. бо ну, коли живеш на квартирі з іншими людьми, маєш свою кімнату. Якщо хочеш відпочивати, йдеш до кімнати і пока. А зараз, звичайно, такий виклик, бо також вільний час, момент відпочинку, стає спільним моментом. Так, це спільнота. Так, спільнота. І тому, і тому на початку було складно, але зараз, звичайно, цікаво і дуже будує. Бо я живу в Харкові, а зараз особливо з Галичанами живу. Mm -hmm. Mm -hmm. І це такий виклик для мене. І ще хотів сказати. А, і також мені подобається такий цей досвід послуху не як тупе виконання Command. команд. Ось. Але кожного разу, коли є якісь служіння, мені не подобається слово обов'язки, обов'язки це таке. Мені подобається слово служіння, бо ти в стосунках з кимось. Так, так? так, так. І де кожного разу, коли щось мене просять, у мене просять, чи ну, треба прибирати, так. чи на кухні, я завжди ставлю собі питання. Чому я хочу це робити? Uh -huh. Що позитивного цей момент може дати моєму життю? І тому, починаючи зі своїм бажанням, все стає цікавим, все стає гарним. Uh -huh. І так, але хоч всі, всі виклики отримують свій сенс. Або якщо хоче, не знаходжу сенси, хоч вони в стосунках з Богом, звісно, брата е, Рікардо, от семінаристи, є дуже активними, коли відбуваються свята. Особливо різдвяні угу. вони колядують. У нас є традиція вертепів. Вони ходять з колядками до е, помешкань, до е, священнослужителів. Вони їздять в різні екзархати. От я знаю, що брати-семінаристи їздили на Донеччину зараз. Чи ви вже, е, так би мовити, війшли в у цей. От, Ритм наших різдвяних свят, коли треба колядувати, чи ви вже щось знали, чи ви прибрали у цьому участь? І я дізнався про це в цьому році. Раніше я не знав, бо спільнота, де я жив, не була так всередині всіх цих традицій, скажімо так. Е, так, достатньо увійшов в цьому році. Е, не так постійно, не так активно. Е, але останніми тижнями так я також намагався бачити, трошечки брати участь. Е, і мені дуже подобається, подобається, бо ну, дуже відрізняється від італійських традицій. Мені здається, хоч де я жив, я не можу говорити про всю Італію, бо... так, так. Хоч на... в регіоні, де я жив, або на півночі, є менша така традиція, скільки більше, більше місяця колядувати, колядувати, так, співати. І всі ці вистави дуже гарно. І мені подобається, бо через спів передається не просто е, благу новину, uh -huh. а також ну, засновник нашого руху завжди каже, що е, краса це виблиск правди. То є правда, правда Божа. Правда про людину е, відображається в красі. Uh -huh. І, і, власне, через цю красу, через цих співів я можу вже відчувати, що це таке людське серце, людське бажання про краси, про смисл, про компанію. І тому, і тому дуже гарно, і що також не, не є просто співом, а також побачив через братів шостого курсу, що це також моментом. І можливістю, щоб спілкуватися, щоб ну також підтримувати угу. людей, які підходять, бо зустріли щось щось гарного, тобто правдивого для себе, і тому інколи хочуть розповідати про себе, угу. ставити якісь питання. Тому дуже цікаво, так, так. Дуже цікаво вас слухати. От ви. Щойно сказали, що Італія вона теж різна, і традиції в італійських регіонах теж різні. І також сказали про те, що ви жили в Харкові, а зараз живете здебільшого з галичанами. Україну завжди намагалися розділити, розірвати на шматки на поділ на східняків, західняків. Але всі оці події, всі наші майдани, і зараз війна, вони... Повністю знівелювали всі ці штучні поділи, тому що багато осіб переїхало на захід, їх там прийняли, дали їм підтримку, і багато людей воюють в окопах. На фронті з різних регіонів, і це просто брати побратими і посестри. Чи ви, коли спілкувалися з харків'янами, зараз галичанами, відчули, що це українці, що це не немає різниці? Чи все-таки якісь нюанси відчули? Ну, звичайно, якісь нюанси є. Але я думаю, що цей досвід війни жахливий досвід. Але одна дуже близька мені подруга. Як сказала, і з тих пір, коли почалась повномасштабна війна, ніколи не відчувала, що Бог її покинула. Через різних людей, друзів, які підтримують, допомагають. І також додала, що може бути, якщо це сталося. Ну ха, мені також складно це казати, але якщо це сталося, може це для нашого. E, щоб ми стали більше дорослими. Uh -huh. І один з цих факторів, один з цих e, не факторів, e, наслідків, це що не тільки вся Україна з'єдналася більше, а також. Що вся Європа з'єдналася більше і але не тільки з політичної точки зору. Бо коли я розмовляю з, зі своїми друзями в Італії, чи коли я перебуваю там деякі. На тиждень чи щось таке, mm -hmm. або просто по телефону намагаюся завжди розповідати, наскільки те, що тут переживаємо, переживаю я, переживають мої друзі в Запоріжжі, в Києві, в Харкові, і це людський досвід. І що те, що ну, страждання тут. Не є щось, яке не стосується італійців чи інших людей. Це дуже важливо. Бажання підтримки, бажання любові з'єднає всіх. І тому, коли я намагаюся збирати гроші для гроші чи гуманітарку для людей, які перебувають в госпіталях, чи, наприклад, з друзями збирали більше 200, 2500 євро на укриття mm -hmm. в Запоріжжі? Ну вони просто бачили цих дітей, які, які бігають, які грають разом, але також які страждають, які живуть у Запоріжжі, і розуміють наскільки це близько. Так. Бо це людський досвід. І тому є бажання підтримувати. І в Україні також відчуваю, що наближає, бо, бо всі на фронті, всі сім'ї мають яких, якихось близьких там. Так, так. І Я також можу сказати, що мої друзі, мої друзі там. На фронті і намагаюся бути в контакті, коли можна донатити, так, коли так, можна так. підтримувати своїми словами. І ну, я думаю, що це про це краще розповідають українці самі, бо не знаю, але для мене не знаю, хотів би сказати, що для мене. Кожного дня бути тут в Україні це дар. Дар, бо Бог мене привів сюди неочікувано, не я планував. І через такі обставини, які мені дуже допомогли. Ну, особисто з психологічної, з духовної точки зору, дуже допомогли різні обставини, які мене привели сюди, в Україну. І також бо дар. бо... Наші захисники кожного дня дарують жертвують своїм життям для нашої безпеки, і це і кожного дня відкриваєш очі. і кажеш, блін, якщо я тут, це тому, що хтось дає своє життя для мене і зовсім неочевидно. І ну, починаєш з, з подякою. Так, звісно, дякувати. Чи ви вже думали над своїм майбутнім служінням? Я знаю, що ще в семінарії е, брати е, думають: буду капеланом військовим або буду на парафії, або буду наукою займатися, поїду далі вчитися до Риму. Чи ви ще про щось таке не думали, навчаючись на першому курсі mm -hmm. семінарії? Ну, вчитися я вже. Вчився, я вже магістр, і все, досить. <ріст> <ріст> я хотів би зупинятися, але як Владика скаже, звичайно. Uh -huh. і щодо своїх бажань, ну я хотів би продовжувати той досвід, який в мене було в Харкові. З, з дітьми, може бути, з сиротами. Ну, з категоріями, які мають якусь потребу. Тобто це соціальне служіння? Так, так, соціальне, соціальне служіння. Ну, на парафії, якщо Бог дасть і, і Владика благословить, то, угу. звичайно, дуже хотів би. Але особливо соціальне ну, в госпіталях чи в армії, не знаю. Я ніколи не пробував, тому не можу сказати. Угу, угу. Але не планую. Маю таке бажання, але планувати після спочатку війни. Ну та всі ми під Богом. Ну, Бог не покаже так, більше. вкаже дорогу. Якщо так, він нам так. вказав дорогу до семінарії, то і далі вкаже точно. А і ще можливо одне таке, що все-таки десь може бути вашим бажанням, чи ви би хотіли повернутися в Італію, чи продовжувати служіння в Україні. Ні, я в Італію не хочу повернутися. Я бачу своє життя тут, бо я тут щасливий. Там мені подобається, Ну, там гарно в Італії. Коли до батьків, коли відпочивати, повністю відпочивати. Але ну, я відчуваю, що для мене життя це життя тут, в Україні. Бо, ну, так, життя скла... склалося. що... Попереднє моє життя зруйнувалося в Італії, і почалося знову тут в Україні. Відродження, тому... так? Так, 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 так. І тому тут мені, мені нормально, спокійно, попри, попри війну, мені спокійно тут. Ви Ось. готові їхати в Екзархати, там, де зараз важкі бої, Донецький? Там біля Харкова, Запоріжжя, Одеса. Ну, я, коли у нас відпустка, місячна відпустка, я їжджу один раз в Харків, один раз в Запоріжжя, і так чередую. Та, мені нормально, я їжджу до отця Романа Вовка угу. в Запоріжжі зазвичай на парафію. І, ну, Тривоги є, все це є. Але жити можна, знаючи, що наша надія в Христа, і коли ну, мені складно, наприклад, засинати, бо знаю, що зазвичай о півночі починаються тривоги. І тому на тривоги чекаю, типу, типу а бачиш, що. Ці і хрисіяни... що ви робите, коли вони починаються? Що я роблю? Ну, коротенька молитва. І совість знає, що ми в руках Божих, і що якщо Бог мене хоче тут, я хочу бути де я улюблений і де я можу давати плід. Вся решта, ну, звичайно, не хочу давати хвилювати моїх батьків, ще більше, але життя життя нам дано щоб щоб давати клід не просто собі, щоб сидіти на дивані і тому тому так Дякую вам, це було наше лише перше знайомство. Я сподіваюся, що по мірі того, як ви будете духовно зростати, зростати у семінарії в своєму навчанні. Ми ще неодноразово з вами тут зустрінемося. А можливо, наступне Різдво це буде шлях ваш до нашої студії, аби поколядувати українських колядок разом з семінаристами, з Вертепом. І ми будемо вам за це дуже вдячні. Принаймні, зараз ми бажаємо вам. Доброго часу в Україні нехай наша українська земля заранена війною, але земля, яка має особливу енергетику, і це відчуває кожен хто вирішує тут бути і тут працювати, і тут давати плід, як сказав наш гість. Нехай вона буде для вас другою батьківщиною. Я вам щиро цього бажаю. Нагадаю, ми сьогодні знайомилися і вперше спілкувалися із семінаристом Рікардо Далісандро. Він першокурсник Київської трьохсвятитицької духовної семінарії Української греко-католицької церкви. Дякую вам, брате, за цю розмову. Дякую вам. Її провадила Галина Бабій. Слава Ісусу Христу. Слава віки! Добра розмова на живому радіо Воскресіння.